Після кривавої ночі в Олевську звільнили заступника керівника Коростенської прокуратури. Так розпорядився зробити генеральний прокурор України Юрій Луценко. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила його прес-секретар Лариса Сарган. За результатами доповіді керівника Житомирської обласної прокуратури про інцидент, що стався в місті Олевську Коростенського району, генеральним прокурором Юрієм Луценком було визнано незадовільну роботу місцевого прокурора та підписано наказ про звільнення останнього. Аби ретельніше розслідувати кричущий злочин, вже створено в міжвідомчу робочу групу Генпрокуратури та Нацполіція. Правоохоронці звітують про перші результати. Вже вдалося встановити понад 30 учасників резонансного конфлікту. Частина людей, які приймали безпосередню участь в стрільбі, вже затримана. Ті люди, які приймали участь також в натиск в тому, щоб тиснули на гачки своїх озброєнь і не затримані, вони зараз перебувають в розшуку. Поліцейські та прокурори продовжують допитувати свідків. Разом з тим обшукують та вилучають речові докази. У тих учасників стрілянини, яких вдалося встановити, вилучили зареєстровану зброю. Наразі тривають експертизи – балістична та молекулярно-генетична. Нагадаємо, в Олевську неспокійною видалася ніч із неділі на понеділок. В результаті стрілянини одна людина загинула, шестеро поранені. Все сталося на центральній площі міста Олевськ, що в Житомирській області. Кількадесят молодиків вчинили стрілянину. Копи кажуть, конфліктували жителі Львівської області та місцеві. Як часто мене запитують як журналісти, так і пересічні громадяни, що намагаються пов'язати це події з бурштином, я ще раз доповідаю про те, що косвенно воно може стосуватись, але безпосередньо ця подія була суто на побутовому ґрунті, яка перерісла от цю криваву стрілянину. За словами копів, нині ситуація під контролем. Жителям Олевського району можна не боятися за свою безпеку. Спокій місцевих жителів охороняють як полісмени, так і бійці Нацгвардії. Начальник поліції з Житомирщини В'ячеслав Печаненко пообіцяв особисто, розслідування завершиться найкоротші терміни.